Хлопці тут прийшли люди, скажуться, давайте, кажуть, без тормозів. Давайте будемо просто газувати, хто кого перетягне. Люди вважають, так буде більш правильніше. Едік, вистав лінію. Чуть-чуть в свою сторону, чуть-чуть в бік Дніпра. Чуть-чуть. Все, все, все. Тепер цю сторону підвинь кидати. Все, центр. Хлопці, готуємось. Ніхто нікого не тягне. Готуємось. На старт. Увага! Поїхали! Хлопці, не гальмуємо. Просто газуємо. Хто кого потягне? Є. Фонда Трансальп доказали.